Грінвіль, початок робіт. Вікна заклеїли, котел заклеїли. Сьогодні будемо приступати до демонтажу перегородок і також питання по стяжці. У нас там також цей кусочок стяжки треба демонтувати згідно нових перегородок. Чи будемо робити теплу підлогу, чи не будемо, щоб дати хлопцям завдання лишати, чи зіб'ємо потім, а ви ще сьогодні подумаєте. Двері також заклеїли. Все акуратно, щоб не було вимазані, щоб зберегли свій вигляд. Отож, сьогодні будуть починати демонтаж.